У реанімації Любов Гончар опинилася після аварії на вулиці Перемоги. Під колеса таксі жінка потрапила, коли поверталася додому з магазину. Аварію пам'ятає у найменших подробицях. Каже, вціліла завдяки перехожим, які одразу кинулися на допомогу. Я перейшла вже дорогу, а з багуні літіла міліцейська машина з мігалками і сиреною. Таксист почему-то не остановился и не притормозил, и эта милицейская машина зацепила такси, его развернуло, он влетел на тротуар и сбил меня. Я попала прямо под колеса, и уже прохожие задержали машину, потому что она уже ехала на меня. Витащили мене оттуда, визвали скорую допомогу. Жінку і водія таксі швидка доставила до другої центральної міської лікарні. В неї перелом шийки стегна зліва і перелом кісточок гомілки справа, тобто дві нижні кінцівки. Травма черепа, струс головного мозку. Вона в свідомості, але така травма високоенергетична. Дорожня транспортна, вона може обернутися кожну годину, хвилину. В інші якісь проблеми є. Так що ми контролюємо це в умовах реанімаційного відділення. Таксист звертався до нас в травмпункт, також діагностовано черепно-мозкова травма, він від госпіталізації відмовився. Нині на потерпілу чекає операція. Лікарі кажуть, зважаючи на поважний вік пацієнтки, їй 68 років, на реабілітацію можуть піти місяці. У поліції ж розпочали службове розслідування. Розповідають, їх працівники поспішали на терміновий виклик. Надійшло повідомлення від чоловіка, який назвався, про те, що у районі вулиці Короленка він чує постріли. І навіть за його словами, над головою дроб у нього летить. На місце негайно було направлено патрульний наряд, і от якраз цей патрульний наряд і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. На місце було направлено за повідомленням інший наряд, інформація про стрілянину не підтвердилась. Причини і обставини ДТП нині з'ясовує прокуратура області. В зв'язку з тим, що в цій події участвує працівник поліції, тому дане розслідування проводиться слідчим відділом прокуратури області. За результатом розслідування встановлено, що поліцейський та водій таксі в стані алкогольного сп'яніння не перебували. Попередні результати розслідування у прокуратурі обіцяють оприлюднити найближчим часом.